Спорт, ти мир, але це не точно, якщо вдасться домовитися. Над цим активно працює президент Франції Еммануель Макрон. Він хоче досягнути глобального перемир'я під час проведення літніх Олімпійських ігор у Парижі. І вже попросив партнерів вплинути, зокрема, на Росію. До кого саме звернувся? Тетяна Логунова розкаже. Припинити усі війни в світі, зокрема в Україні, на Близькому Сході та в Судані. Президент Франції прагне світового перемир'я хоча б на час Олімпійських ігор. Про свою мету Еммануель Макрон розповів журналістам під час великого інтерв'ю, присвяченого майбутньому спортивному турніру. Ми зробимо все можливе, щоб досягти Олімпійського перемир'я. Вплинути на Росію, яка у минулому неодноразово порушувала Олімпійський мир, президент Франції попросив китайців. Незабаром лідер КНР Сі Цзіньпінь буде з візитом у Парижі. Війна Росії проти України стане однією з головних тем переговорів в Єлисейському палаці. Лідер Китаю через кілька тижнів приїде в Париж. Я його попросив допомогти. У 2022 році перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати дипломатичним моментом задля миру. Олімпіада в Парижі стартує 26 липня. Урочиста церемонія закриття запланована на 11 серпня. За олімпійською традицією перемир'я оголошують не тільки на час проведення самих ігор, але й протягом тижня до та після них. Перемир'я у світі, безпека на Олімпіаді. У цьому ж інтерв'ю Макрон зізнався, що організатори підготували кілька запасних варіантів відкриття ігор, щоб захистити спортсменів та глядачів від можливих терористичних атак. Якщо проведення церемонії на річці Сена виявиться надто ризикованим з точки зору безпеки, її можуть в останню хвилину перенести в інше місце. Ми аналізуємо все в режимі реального часу. У нас є варіант проведення церемонії відкриття на площі Трокадеро, біля Ейфелевої вежі, або на стадіоні Стад де Франс. Прокоментував Макрон рішення Міжнародного олімпійського комітету про допуск до змагань спортсменів з Росії та Білорусі. Французький президент підкреслив, що вони зможуть змагатися лише в особистих стартах та у нейтральному статусі, тобто без прапора, гімну та іншої національної символіки. До того ж, на ігри пустять лише тих атлетів, які не підтримують війну в Україні і не перебувають у лавах Збройних сил та інших військових формувань Росії та Білорусі. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.